Якщо ви відкриєте енциклопедію України, то можете знайти там інформацію про те, що найбільший болотний масив нашої держави знаходиться саме на Рівненщині. Це болото має назву Кремінне, а його відокремленою частиною чи урочищем є Сира Погоня, де ми сьогодні і будемо мандрувати. Ось таким чином. Вишнівки робили для перевозки лісу, звідти далі. Але поступово ліс вивезли, і люди використовують для переноски. Раніше то й возами їздили, бачите, вони вже трошки такі ветхі. От, вже вони зараз більш для переноски мішків. Ці вже готові продукти. А якщо вони згниють через пару років, що буде? Підкладають нові. Нові підкладають. Обновлюється так, весь час? Так, весь час обновлюється. Там ж, да. Там їх не один, там їх може вже 4 слої є. Підложують, вони осідають, тому що трасою нажимо. От уже туди, бачите, вже туди стать, все, там вже пішло воно так. А коли восени йдуть великі дощі, як то? Буває, що навіть залито вони. Йдуть, беруть палки, йдуть люди, ну вже все ж професіонали свого роду. Це ми говоримо гусарник, от росте по боках, прекрасний вітамін. Да. А як з радіацією у вас?
От вчора якраз і мірили радіацію. Радіація не трошки, велика. Велика дуже. Ні, не, ну як, що в повітрі, от молоко, де пасує, на землі є, що от. Радіація на цих заповідних землях ще й досі є, але не всюди. В одному місті може бути високою, а зовсім поруч – відсутньою взагалі. Місцеве населення особливо цим не переймається, тому ми також заспокоїлися і посунули далі, дорогою фотографуючи неймовірно гарну поліську природу. Болотні місця змінювалися невеликими острівцями суші. Вересневе сонце помалу припікало, і ми врешті-решт зрозуміли, що почали втомлюватися. Якщо ви надумали мандрувати сирою погоною, пам'ятайте, що відстань від початкового пункту до кінцевого достатньо велика. Тому варто мати з собою якісь харчі для того, щоб робити ось такі привали. Ну. Погоня – це не просто болото.
Село вже десь неподалік, і попереду на нас чекають якісь кладки. Як же хочеться після денного переходу дати ногам трішки відпочити. Але кладки виявилися не такими зручними, як би хотілося. І втома в ногах збільшувалася з кожним кроком. Якраз оці кладки, це ложилися кладки десь років 25 тому. Весь час поновлюються вони, ці кладки. От. І в дальнішому це саме якраз для нас оце є дорога життя наша. Люди від цього живуть, від цього вони заробляють. Ви побачили, пройшли по цьому болоту і вже побачили, як це нелегко, який це адський труд оце все носить. Сьогодні пройшли, якщо взяти із початку до кінця, то вже кілометрів ми до 20 пройшли, якщо не більше. Якщо візьмемо там Горець, Крамінне, до Лижньовок, до траси, ну, то кілометр 25. Ну, ще залишилось кілометрів 3. Добре було б, щоб у нас відкрився якийсь туристичний маршрут. Хочеться, щоб все-таки наше Полісся, те, що яке ще не вивчене, яке ще не знане, і щоб побільше сюди приїжджали людей для відпочинку, для екстриму, хто любить екстрим. Ось ми вже і подолали наш сьогоднішній маршрут, пройшовши десь близько 30 кілометрів. Позаду мене, через метрів 100-200, вже село Вежиця. Ми втомлені, змучені, мокрі, тому на сьогодні ніяких зйомок. Спать! Ранок виявився тихим і спокійним. Дощу, як і раніше, не було. Всі займалися своїми справами, а ті, хто мав сили, вже зі світанку збирали журавлину на найбільшому болотному масиві України. Отже, ми стали першою телевізійною групою, яка не тільки змогла подолати сиру погоню і відзняти безцінний матеріал, але, як кажуть, вийти сухими із води. Другий день нашої експедиції буде не таким же екстремальним. Ми залишаємо гостинну Вежицю, цей своєрідний осередок цивілізації серед непрохідних боліт. І вирушаємо у Єльне, де нас чекає транспорт і поїздка додому. В'йо! Ось так поступово, згадуючи вчорашні пригоди, ми помалу пересувалися у бік Єльного. Не можна сказати, що ця дорога була милою і приємною, але порівнюючи із нашою мандрівкою через болото, ми рухалися достатньо комфортно. Як кажуть розумні люди, краще погано їхати, ніж добре йти. Скільки б ви не мандрували рідним краєм, пам'ятайте, що є таке місце, де вам завжди раді, де неповторна, незаймана природа, де живуть щирі, гостинні люди. І цим місцем є, звичайно, легендарне Полісся. А подорож сюди – це завжди пригода. А тепер додому!